Літак приземлився в аеропорту, щоб переправити пасажирів із Рівного прямісінько до Анталії. Це саме та мить, заради якої на нашому литовищі уперше за 10 років така метушня. Це дуже знаменательне событие, я вважаю, для всього Рому, аеропорту, цього міста, всього регіону. Стоїмость білета на даний перельот, вона у нас включена в туристичний пакет. Стоїмость у нас как бы, со всех регионов и городов України, в Турцию, в Анталію, Бодрум, Доламан, вона примерно в одну стоїмость. Наталія уже знає, що таке мандрувати до Анталії через Київ. Відтепер полетить фактично за ту ж вартість, але із очевидними перевагами. Потрібно їхати 4 години до Києва, ще там 2 години до Борисполя самого. Ну і 3 години на реєстрацію, то це втрачається більша частина дня. Це ні в яке порівняння те, що можна зробити тут на місці в Рівному за 2-3 години. Відтак у комфортну подорож без вагань вирушає із сином. Ще ні, не літав. Це буде перший мій виліт. Перерізана червона стрічка дає старт реєстрації на довгоочікуваний дебютний рейс. Черга чимала і рухається не надто швидко, але загальних вражень не псує. Все подобається, всім задоволені, сподіваємося на гарний відпочинок. Летимо вперше. Доки пасажири проходять обов'язкову митну процедуру, посадовці оглядають літак. Недільний ажіотаж на Рівненському литовищі називають його перезавантаженням. Це початок регулярних авіаперевезень з нашого Рівненського аеропорту. Це стратегічний об'єкт не тільки Рівненської області, а аеропорт території, суміжних територій. Так само, по суті, всі сусідні області можуть набагато зручніше вилітати з нашого аеропорту. Нарешті на борт підіймаються пасажири. У їх числі не лише рівняни, а й жителі сусідніх областей. На борту цього літака 165 пасажирів. Уже за 2 години 15 хвилин вони приземляться у Анталії. А через 2 тижні вони повернуться на Рівненське литовище у цьому ж літаку. З Рівного до Анталії і у зворотньому напрямку виліти відбуватимуться щонеділі. І так триватиме до середини вересня. Валентина Гордич, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».